Направо на 182, затем поверните налево на следующем повороте. Село заезжаю. Вон такі почтові ящики ставлять вони. Щоб в хату не заїжджати, бо маленькі такі. Дали стики дати. Квіти, свічки понаставляли, от ще почтових ящиків трошки. Поверніть направо на 182, затем поверніть налево на следующем повороте. Продолжайте движение по тумбой воды.